Шановні учасники прес-конференції, шановний загал, ми розпочинаємо нашу роботу, і я представлю тут виступаючих з тим, щоб ми потім могли спілкуватися. Я буду модератором, Козловський Ігор Анатолійович, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії Національної академії наук України. Біля мене Сейран Аріфов, президент Конгресу мусульман України. Далі Мурад Сулейманов, муфті Духовного управління мусульман України УМА. Олександр Саган, він відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Савича Сковороди Національної академії наук України. І буде присутній, він зараз запізнюється, але він буде обов'язково. Саїд Ісмагілов, зараз він парамедик, але колишній муфтій Духовного управління мусульман України УММА. Тема сьогоднішньої нашої прес-конференції, з одного боку, це і звіт Духовного управління мусульман України УММА, а з іншого боку, це і мусульмани і війна. Чому така своєрідна подвійна назва? Це пов'язано з тим, що мусульмани України повинні мати голос. Зараз відбуваються такі страшні часи. Україна знаходиться в війні з Російською Федерацією. І ця широкомасштабна війна, яка розпочалася на 24 лютого минулого року, вона найбільше вразила ті регіони, де була переважна більшість мусульман України. Ну, починається з 14-го року, ви знаєте, після окупації Криму і окупації частини Донецької, Луганської областей, де була фактично основна така потома частина мусульман нашої країни. І зараз саме там відбуваються найбільш такі напружені події. І якщо говорити так, що саме серед всіх релігійних спільнот України мусульмани в такому відсотковому відношенні найбільш постраждалі. Чому? Ну, тому що саме ці регіони і були саме представлені на нашій мапі мусульманами. Ми знаємо, що відбувається в Криму, де вже 9 років представники кримсько-татарської спільноти є найбільш такою вразливою частиною. І це і не тільки ті, хто зараз є політв'язнями і знаходяться в в'язницях Криму і Росії. Це і постійні обшуки, це і системні репресії стосовно саме мусульманської спільноти Криму. Практично втрачена вже наша мусульманська спільнота на території Донецької, Луганської областей. Це і не тільки зруйновані мечеті, це і велика міграція з цих регіонів саме мусульманського населення. Все це говорить про те, що не потрібно піднімати голос і говорити про мусульман України з тим, щоб наша вже українська спільнота почула голос мусульман. Тому в цьому звіті, який буде представлено зараз вам, буде мова йти не тільки про духовне управління мусульман України УММА, але взагалі про мусульман України в цілому. І перше слово я надаю муфті Духовного управління мусульман України УММА Мурату Сулейманову. Бісмілляхі рахмані рахім. Доброго дня, шановні журналісти, шановні гості. Духовне управління мусульман України УММА створене 2008 року як об'єднання релігійних громад із кількох областей України. І завжди наше духовне управління стояло на позиціях зміцнення української держави. І в перші
перші дні повномасштабного вторгнення Росії духовне управління, керівники, також представники різних громад закликали весь світ, в тому числі мусульманські країни, підтримати Україну в її справедливої боротьби. І перший, хто відреагував на це була авторитетна організація Міжнародний союз вчених, мусульманських вчених. Вони зробили фетва. Фетва – це ісламський правовий висновок. Вони сказали, що у цій війні ми знаємо, хто агресор. І також вони закликали не мовчати про війну. Говорити чому? Тому що якщо ми не будемо казати, то це зло, воно буде все більше і більше. І тому це було дуже важливо для нас, коли мірові вчені, вони підтримали Україну і вони сказали, вони знають, що робить Росія. І тому це було дуже важливим для всіх нас, для всіх мусульман всього світу. Також підтримала нас Конгрес мусульман Європи. Вони не тільки підтримали в перші дні, а також вони надавали допомогу мусульманам України. І перший, хто це почав казати про цю війну, це колишній муфті шейх Саїд Ісмаїлов. Зараз він відомий як парамедик. Він закликав і також він звертався до муфтів, до мусульман Росії. І після цього, коли у нас вже були загальні збори духовного управління, ми зробили заяву про те, що духовне управління мусульман України, вона підтримує Україну і завжди буде з українським народом. І для нас, як для, ну, перш для мене, як для муфтія, також як для мусульманина, це є наш обов'язок. Чому? Тому що, коли ми кажемо про несправедливість, як мусульмани ми знаємо, що в Корані дуже багато є аятів, які кажуть про це. І на прикладі Всевишній він казав, я зараз зацитую це арабською мовою, «Удіна лілладіна якатилюна бі аннагум золяму». Дозволено вам боротися з тим, хто робить вам зло, або хто з вами поступає несправедливо. І ця несправедливість, це ми знаємо зараз, що це відбувається, і тому для нас, як для мусульман України, це наш прямий обов'язок захищати свою державу, захищати свої домівки, і також захищати своє майно і свої родини. Це було звернення духовного управління під час зборів, загальних зборів у листопаді. Також хочу зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення духовне управління, вона зазнала змін. Ми працювали, але були трохи зміни в масштабуванні і також пріоритетів. Чому? Тому що мечеті, які попали під окупації, а також які були перед прифронтовою зоні, декілька мечетів вони не працювали. І тому ми вже приймали людей, які виїжджали з своїх домівок. І, на жаль, наші мечеті, які зараз вони знаходяться у прифронтовій зоні і також в окупації, наприклад, як мечеть Сєвєродонецький, як ви вже знаєте, в нас десь 5 мечетей, вони постраждали. Із них це 3, які відносяться до духовного управління мусульман України УММА. І це мечеті, як в Бахмуті, це мечеті в Сєвєродонецьку, Константинівці, в Харкові і також в Маріуполі. Наприклад, в Сєвєродонецьку, ісламський культурний центр Бісмілля, він повністю зруйнований. І навіть коли ми спілкувалися з імамом, він казав, що там дуже багато людей, беженців, вони були там. І люди, які обстрілювали, вони знали, що там живуть люди. Чому? Тому що там було місце, де можна було знаходитися. І також там була вода, і дуже багато людей приходило туди, але, на жаль, дуже багато людей загинуло там, і також зараз цієї мечеті не існує. Вона не належить, не підлягає до ремонту. Наприклад, мечеті, як в Бахмуті, а також в Константинівці, завжди є обстріл.
І, як ви знаєте, в Бахмуті зараз дуже важко, і мечеть вона не функціонує, але завжди є там загроза і обстріли. Також варто сказати про те, що не тільки мечеті вони постраждали, також домівки мусульман, які залишили свої домівки, і також вони переселилися до інших міст. І на прикладі, це десятки, а може і сотні домівок. І на прикладі ми можемо сказати про нашого брата, це Ігоря Карпішина, який був перший голова правління, духовного управління. Він жив в Ірпіні, і ми знаємо, що там відбувалося, але, на жаль, його будинок повністю він згорів, і зараз нічого там не залишилося. Також варто згадати про нашого брата, це Олег Гузик, який теж жив в Ірпіні, це теж голова правління, духовного управління. Його квартира теж, вона під час обстрілів, вона згоріла і не підлягає до ремонту. І також багато мусульман, які вони розповідають про себе в Харкові, або в Херсоні, або в Новоолексіївці, вони кажуть, що залишилися без своїх домівок. Але на цьому, звичайно, це зло, воно не зупинилося. Також є репресії. Як ви знаєте, в окупованих територіях, як Новоолексіївка або Херсонська область, є репресії, і дуже багато мусульман, які проживають там, наприклад, як Новоолексіївка, там дуже багато кримських татар. І, як ви знаєте, що позиція кримських татар – це проукраїнська. І тому вони завжди шукають, ФСБ, вони шукають тих, хто підтримує Україну, саджають їх в підвали, питають і також, ну, роблять все зло. І це от вкратці те, що відбувалося під час першого повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Дякую. Дякую. Я зараз надаю слово Сейрану Аріфову, президенту Конгресу мусульман України. Будь ласка. Ассаламу алейкум, мир вам и благословение Всевышнего. Я хотел сделать небольшой, краткий такой звит деятельности нашей организации, Конгресса мусульман Украины, всеукраинская организация, яка ведет свою деятельность в Украине с 1997 року. С початку повномасштабного російського вторгнення діяльність Конгресу мусульман України зазнала суттєвих змін, чимала кількість мусульман залишила країну. Погіршення економічної та гуманітарної ситуації вплинуло на рівень життя мусульманської спільноти в цілому. Однак за цей рік нам вдалося реалізувати низку гуманітарних та благодійних проєктів. Наприклад, роздати 70 тонн вугілля 300 малообезпеченим сім'ям. Також було роздано понад 16 тисяч продуктових наборів у різних регіонах України. 500 родин отримали набори з побутовою хімією, 200 домашніх аптечок було передано хворим людям та малозабезпеченим сім'ям. Ми також роздали 300 ковдр та електрообігрівачів для нужденних сімей. Близько 5 тисяч осіб, в першу чергу винуждені переселенці з-за війни, отримали адресну фінансову допомогу і другу допомогу. Також в ІКЦ «Ісламський культурний центр Львова» ми створили аптечний пункт для переселенців і біженців, де люди могли безплатно отримати потрібні ліки. В «Ісламському культурному центрі міста Суми» створений був і він діє постійний пункт видачі одягу та дитячих іграшок для біженців та постраждалих. Это вкратце, что касается благодійної діяльності. Також ведеться інформаційна діяльність. Активісти Конгресу мусульман України давали десятки, речь йде, може бути, почти до сотні інтерв'ю і коментарів для различних арабських, турецьких і європейських ЗМІ, де розповідали про всі жахи та ужаси цієї війни, російського вторгнення. І також роз'ясняли причини і суть цієї війни. Чому це дуже важливо? Тому що в мусульманських странах, в арабськязичних, турецькязичних СМІ дуже сильно
російська пропаганда, яка показує цю війну з російської точки зору. Також ми опублікували десятки відеозвернень та статей. В тому числі обращались до духовного управління мусульман Росії, але, на жаль, ніякого адекватного результату не було. Також велася і ведеться волонтерська діяльність і содействие волонтерським організаціям та допомога армії. Наприклад, в ісламських культурних центрах у Львові, в Черновцях, Вінниці, Запорожжі, в Харкові ми надавали тимчасовий притулок беженцям та допомагали в евакуації людей. Також оказували посильну допомогу українському війську, наприклад, позашляховик. Також содействовали в передачі тонни халяльної продукції для мусульманських бійців-мусульман на фронті. Також кілька тисяч окопних свічок, буржуйок і подобних спомагательних речей також передали на фронт бійцям мусульманам і не мусульманам. І ця діяльність волонтерська, співробітництво і содійство ведеться і продовжує вестись. Також на культурно-просвітницька діяльність продовжується. Ми в течение цього року проводили декілька курсів, семінари, тренінги. І в першу чергу для молоді і для дітей, направлені на підтримку духовно-моральну підтримку, а також для роз'яснення позиції ісламу в відношенні цієї війни. Це такий краткий звіт о діяльності нашої організації в течение цього року. Дякую. Дякую. Слово Олександр Саган, завідуючий відділенням релігієзнавства Інституту філософії. Будь ласка. Шановні учасники прес-конференції, я дуже коротко хочу зупинитися на тих питаннях, які сьогодні винесені у нас для обговорення. І перш за все хочу сказати, що, як і загалом українське суспільство, мусульмани України і мусульмани в Україні отримали шанс чітко визначити свою позицію щодо захисту України. Дехто із мусульман обрав шлях колабораціонізму і співпраці із окупантом. І ми знаємо, що буквально три дні назад Служба безпеки України оголосила підозру муфтію Аблаєву, який давно співпрацює. І мені тільки дивно, чому так пізно, так? Тому що вже багато років йде війна і багато років йде ця співпраця. Дехто із мусульман обрав таку очікувальну ситуацію, невідомо чого очікувати. А дехто чітко з перших днів і війни, яка почалася в 2014 році, і особливо зараз, в лютому минулого року, вони обрали однозначно і безкомпромісно позицію захисту своєї вітчизни. І, зокрема, ми говоримо про позицію Духовного управління мусульман України УММА. Ця позиція, вона має кілька напрямів. Перш за все, це участь в Збройних силах України і як капелани, і як, власне, військовослужбовці, і за моїми даними, кілька тисяч мусульман України сьогодні є в лавах Збройних сил України. Це надзвичайно важливо. Другий напрям – це волонтерська робота і благодійна робота. І тут уже сьогодні і шановний муфтій Мурад, і Сират, вони говорили про це. І я думаю, що це далеко не все, що робилось.
далеко на все. І третій напрям – це гуманітарні проекти і культурно-просвітницькі проекти. Це теж надзвичайно важливо, тому що війна, вона втомлює людей, приносить це відчуття втоми, і ми повинні також турбуватися про те, щоб люди чітко розуміли, чому і для чого, заради чого вони переносять ці всі страждання, які випали зараз на долю українців. І відділення релізнавства Інституту філософії, яке я наразі очолюю, воно давно і, я вважаю, успішно співпрацює з Дому УМА. У нас є кілька напрямів, в яких ми співпрацюємо. Перш за все, це напрям науковий. І тут у нас є, я вважаю, значні успіхи, це і спільні праці, і у нас от захищався шановний тоді муфтій Саїд і кандидатську дисертацію, сподіваємося, що й далі буде якийсь ріст, і сподіваємося також на подальші наукові такі спільні праці з ісламської тематики, тому що, як показує досвід, ці праці надзвичайно необхідні нам сьогодні в і науковому, і суспільному обігу. Другий напрям, який ми співпрацюємо, це освітній і просвітницький напрям. Це і викладання в закладах вищої освіти, і це просвітницькі лекції. Ми теж завжди отримуємо сприяння і повне розуміння необхідності такої роботи. І третій напрям – це організаційний, це і співучасть, ми також співзасновники Всеукраїнської ради релігійних об'єднань, яка, на жаль, зараз трошки призупинила свою роботу в зв'язку із пандемією і з військовими діями широкомасштабною війни, але я сподіваюся, що ближчим часом ми все-таки будемо відновлювати діяльність цієї ради, тому що необхідність в такій організаційній роботі, вона надзвичайно велика. Ми радіємо успіхів духовного правління і плануємо подальшому також співпрацювати. Тепер щодо другого питання, яка є загальна ситуація в Україні щодо позиції деяких мусульманських спільнот, я, чесно кажучи, трошки здивований, чому наша Служба безпеки так пізно реагує на колабораціонізм деяких духовних центрів. Я маю на увазі вже згадане духовне управління мусульман Криму, а також є ще два духовних управління, які стали на шлях колабораціонізму. Це і Таврійський муфтіят, і от недавно, зовсім недавно було створено духовне управління мусульман Малоросії. Це абсолютно колабораціоністська така позиція, і я думаю, що наша Служба безпеки повинна дати оцінку таким діям, організаційним діям, а також діяльності цих духовних управлінь. З свого боку, ми як науковці також на сьогодні займаємося експертною роботою і готові підключитися, і в тому числі як експерти, і організувати таку експертну роботу з тим, щоб дати оцінку, зокрема, такій діяльності. Загалом, підсумовуючи, хочу подякувати Духовному управлінню мусульман України УМА за їхню роботу і подякувати за співпрацю і сказати, що відділення релізнавства завжди в подальшому також відкрите до такої співпраці. Дякую. Дякую. І слово надається Саїду Ісмагілову. Зараз він парамедик, але довгий час був муфтієм Духовного управління мусульман України УМА. Зараз він безпосередньо бачить, що відбувається на фронті. У нього є що сказати, і ми будемо уважно слухати. Будь ласка. Доброго дня, шановні учасники прес-конференції, і всі українці, і всі люди, що підтримують і люблять Україну у всьому світі.
війна, вона поділила життя українців на до 24 лютого минулого року і після. І тому абсолютно не дивно, що люди змінилися, але це стало великим випробуванням для багатьох, в тому числі і релігійних організацій. І от саме такі великі трагічні події, вони демонструють справжнє обличчя тих людей, що намагаються там піаритись на Україні, що намагаються презентувати мусульман України і так далі, і так далі. Справа в тому, що виявляється, в нас велика кількість саме релігійних організацій, в тому числі і мусульманських релігійних організацій, які відверто співпрацюють з окупантом, і які відверто поширюють і наративи російські, окупаційні наративи. І на це потрібно звертати увагу. Справа в тому, що після нашої перемоги ми очікуємо, що у нас буде зовсім інша нова країна, в якій вже не буде місця колаборантам, зрадникам і всім іншим, яка буде демократична, вільна, суспільство буде надзвичайно потужне, єдине. До цього все рухається, але це рухається шляхом важких втрат. Важких втрат на фронті, важких втрат в тилу, куди прилітають ворожі ракети і точаться ворожі обстріли. І не можна, щоб ми після того, як пройдемо цю війну, після того, як стільки крові українців проллється, щоб ми не змінилися. Якщо ми не змінилися, якщо наше суспільство не зміниться, наші державні інституції не зміняться державно-церковні відносини, то тоді за що ми воюємо? От я часто про це думаю на фронті, що якщо ми не змінимось, якщо Україна не буде інша, то що ми захищаємо, за що ми воюємо? Ми не маємо ні в чому бути похожими на росіян, абсолютно ні в чому. І я думаю, що на полях боїв українці вже вибороли це право бути ні в чому не схожими на наших ворогів. Ми маємо бути принципово, суттєво, якісно іншими. І перше, я скажу декілька слів про участь мусульман України у захисті нашої країни. Справа в тому, що точна кількість. Невідомо, скільки мусульман України захищають Україну на фронті, і не лише мусульман України, в нас є і добровольці. Ну, першу чергу я завжди згадую батальйон шейха Мансура, який найбільш помітний з усіх добровольчих мусульманських батальйонів. Анонсується, що їх декілька. Ну от якщо бути чесним, от по-серйозному, за рік війни я бачив на війні лише воїнів батальйона шейха Мансура. Це не виключає, що інші добровольчі батальйони приймають участь, ну просто я їх не бачив. От батальйон шейха Мансура дуже помітний, знаєте, напередодні початку війни, в минулому році, сталася така якась незрозуміла ситуація, що командира і інших бойців саме цього батальйона внесли в списки Інтерполу і звинуватили там в чомусь, ну звісно, що з подачі Росії. Росія готувалася до війни, використовувала в тому числі різні важелі і проти найбільш харизматичних, підготовлених і популярних командирів. От, тому я абсолютно після 24 лютого минулого року пов'язую оце переслідування командира Мусліма Чебірлоївського, інших лідерів батальйона шейха Мансура саме з тим, що Росія готувалась до війни і хотіла навіть руками української влади арештувати, депортувати, а можливо і видати Росії найбільш ефективних командирів, що знають, як чинити спротив російській окупації. Але більшість все ж таки мусульман України, вони знаходяться в лавах Збройних сил України, в Національній гвардії, в Державній прикордонній службі. Ну, звісно, що є добровольці, є парамедики. Ну, наприклад, в нашому підрозділі Асаб Хатабич, що належить до батальйону госпітальєрів, у нас зараз три мусульманини. Два чоловіка і жінка. От. І так само от тут присутній голова, головний капелан мусульман України шейх Хаджі Мурад Путілін, він більше розуміється в цьому питанні, оскільки багато і постійно відвідує мусульман саме на лінії фронту, більше ознайомлений з ситуацією, де скільки мусульман, яких національностей. Від себе можу додати, що дійсно більшість мусульман, за моїми спостереженнями, в офіційних військових структурах. Серед мусульман є загиблі,
От, і мусульмани достатньо хоробро і відчайдушно борються за захист України і були відзначені різними нагородами. Це дуже приємно, оскільки ми все, що можемо, да, мусульманська спільнота невелика, а після окупації Криму і Донбасу ще зменшилась, а після того, як великі потоки, переважно жінок і дітей, вимушені були виїхати з України, ще зменшилась, взагалі невідомо, скільки зараз мусульман в Україні, але мечеті порожні. Тому що от сталося так, чоловіки на війні, жінки, діти поїхали. Я це до чого кажу, що ми намагаємось, мусульмани України, докладати максимальних зусиль по захисту нашої батьківщини. І я думаю, що ми ще дізнаємося імена нових героїв, які борються за звільнення України, за наш захист. А ще декілька слів хочу сказати стосовно тієї теми, що підіймав шановний Олександр Назарович, а конкретно політики окупаційної влади на тимчасово окупованих територіях. Якщо з Кримом все релігійне життя взяли під контроль ще у 2014 році, то от саме минулого року відбуваються достатньо знакові і цікаві події на тимчасово окупованих територіях України. Наприкінці березня минулого року відбулася така дивна подія в Луганській області, на тимчасово окупованій території Луганської області. В Росії є такий муфтій Альбір Кирганов, ми його всі називаємо Фантомас, бо він лисий і дуже страшний. От. Ну, я вже як не муфтій, я можу вже казати все, що я думаю. Але його політика полягала в тому, що за декілька днів до 29 березня всіх імамів мечеті і громад на тимчасово окупованій території Луганської області, вони зникають на дві доби. Їх арештовують, відвозять в невідомому напрямку. Про це, звісно, ніде не писалося. Хто ж про це напише? Да, хто ж осмілиться про це розповісти? Що з ними робили? Де вони знаходились? Що з ними сталося? Невідомо, але 29-го їх зібрали в соборній мечеті Луганська. Обличчя перелякані. І вони там всі урочисто вступили до духовного управління от саме цього муфтіята, який очолює Альбір Кирганов. От, і на камеру російських телеканалів, а там були багато російських телеканалів, розповідали, що от нарешті вони дочекалися об'єднання мусульман так званого ЛНР там з російськими одновірцями і так далі, і так далі. Від інсайдерських джерел ми знали, що їх заарештували, вивезли на підвали і там їх залякували до того, щоб вони в потрібний час перед об'єктивами телекамер зображали щасливі обличчя, як вони раді. Трохи пізніше, у квітні, така сама ситуація, 22 квітня конкретніше, відбулася так званому ДНР на тимчасово окупованій території Донецької області. Також в місті Шахтарськ зібрали керівників громад і мечетей, і вони також радісно заявили, що от вони об'єднуються з духовним управлінням, який очолює інший муфтій Равіль Гайнуддін. Таким чином, ще навесні минулого року всі релігійні громади, культові споруди, інше релігійне майно було розподілено між мусульманськими духовними управліннями Росії. Тобто вони поділили Луганську область і наше, ну, мається на увазі не духовного управління мусульман України УМА, а українських мусульман, тому що там різні громади були, забрали, віддали одному муфтіяту на території Донецької області, віддали іншому муфтіяту. Ну і найбільш ганебна історія – це та, про яку згадував Олександр Назарович. Я не знаю, може вони божевільні, але назвати на тимчасово окупованій території Запорізької і Херсонських областей духовного управління «Мала Росія» – ну, це не просто плюнути в обличчя всім мусульманам України, це плювати проти вітру на себе. Бо таке агідне і принизливе, така агідна, принизлива назва, от реальна принизлива назва для мусульманських громад України, ну, це ганьба ганебна просто для тих діячів. Туди я хочу нагадати, що вийшли громади духовного управління мусульман України, і туди війшли громади з Гнічиська, Новотроїцького і Мелитополя. Очолив це духовне управління Малоросії
дехто, як тут же звати, Мемед Дурсунов. Тобто ми вже спостерігаємо вдруге, як громади Духовного управління мусульман України, ДУМУ, спочатку в 2014 році в Криму першими побігли, заарестували таврійські муфтіята, потім заявили, що вони навіки з Росією. І така сама ситуація відбулася на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської області, коли активісти і очільники громад саме з цього духовного управління першими добровільно пішли на колаборацію, їх ніхто не примушував, і обрали найгіднішу назву, яку могли лише обрати, бо це відверто принизливо для мусульман України. Звісно, що всі ці території будуть незабаром деокуповані, вони повернуться до території України, і дуже хотілося, щоб наші компетентні державні органи звернули на це увагу. Бо робити вигляд, що нічого не сталося після такої страшної війни, після відвертої зради і колаборації, це я не знаю. Україна більше цього не зрозуміє. Українське суспільство, українські воїни, які гинули і отримували поранення на полях боїв, вони не зрозуміють, якщо наші державні органи нічого не зроблять по відношенню до колаборантів. Тим більше не тих колаборантів, яких там примушували, залякували, можливо, катували, а до тих, які перші біжуть і перші засвідчують свою лояльність окупанту. Тому хочеться звернути увагу на ті події, що відбуваються в релігійному житті. І мусульмани, не лише мусульман в Україні. І ще декілька слів хочу сказати про те, що ми, на жаль, програємо боротьбу за підтримку України в арабо-мусульманському світі. Як би це прикро не звучало, але більшість населення, неофіційна державна політика, зазвичай, якщо ми побачимо офіційні заяви керівників арабо-мусульманських країн, то вони будуть нейтральні. Да, є відверті країни, які за Росію, є пару країн, які за нас, за Україну. А більшість мусульманських країн, вони роблять вигляд, що вони дотримуються нейтралітету. Насправді, можна засвідчити, що навіть серед мусульман Європи дуже велика симпатія до Росії. Це завдяки потужній пропагандистській машині. Російські наративи, російські канали, вони працюють спрямовано, в тому числі і на мусульманську аудиторію, шукаючи підтримки в арабо-мусульманських країнах і серед населення, мусульманського населення. І також весь цей феномен і кадирівців, і всього іншого, це робиться саме на цю аудиторію, на споживачів арабо-мусульманських країн. І, на жаль, ми поки не бачимо в нашій країні якусь цілеспрямовану інформаційну політику, яка би просувала правду про цю війну, просувала правду про Україну, показувала Україну в вигідному світлі в порівнянні з Росією, і щоб ця інформаційна політика була спрямована саме на арабо-мусульманський світ. Є окремі діячі, окремі візити, щось роблять наші посольства, але отак, як Росія працює потужно інформаційно, у нас такого немає. І на це, я думаю, також потрібно звернути увагу, і вам також дякую за увагу. Дякую. Якщо можна, одна репліка маленька, я хочу продовжити ідею шановного Саїда і сказати, що українське громадянське суспільство не дозволить владі забути ці всі факти. І ми будемо над цим працювати. Дякую за таку розлогу доповідь і свої думки, які висловив Саїд Хазрат. Це дійсно важливі акценти, які він розставив. Я думаю, що і проблема колаборації. Тут треба було все ж таки зазначити, що ці громади, які ввійшли в це так зване духовне управління Малоросії, ці громади належали духовне управління мусульман України, яке очолює шейх Ахмед Тамім. І я досі не чув ніяких заяв з їх боку. Це також є таким моментом, який нас хвилює. Чому саме духовне управління не сказало своє слово стосовно колаборації їх тих громад, які зараз знаходяться на окупованій території? У нас є час для питань, для виступів. Тут в нашій залі присутні і представники влади, і вже
незгадуваний шановний капелан, голова капелану України, мусульман України Хаджі Мурад Путилін. Я думаю, що є що вам сказати. Будь ласка. Можна, так? Вітаю всіх присутніх. Ну, перш-наперше хочу привітати з першим днем весни. Як кажуть, ми не замерзли. І продовжую тему. Хочу що сказати о тому, що капеланська служба мусульман України, вона єдина служба, яка працювала від духовного управління УММА. І багато хто знає, що ми з Саїдом Ісмаїлом спочатку, з 15-го року, цю службу створили. І коли він був муфтієм духовного управління, і ця служба працювала і працює. До речі, сьогодні наші брати поїхали в Бахмут і повезли забагато чого. І квадрокоптери, і повезли, і спальні мішки, забагато, цілу машину. І тому Сиран Аріфов, президент Конгресу мусульман України, він чуть-чуть так поскромнічав. Так, і ця служба працювала і працює. Ну зараз я ще хотів сказати, що від духовного управління мусульман, від духовного управління УММА є три місця в Збройних силах України. Це офіцери, які отримали мандат, які зараз будуть заходити в Збройні сили України і виконувати свій обов'язок як офіцери капеланської служби. І ще хочу нагадати тому, що ми приймали участь в розробці законопроекту у військовому капеланстві Збройних сил України. І якраз сьогодні я став офіцером. Дякую. Так, прийняв присягу. І дуже, ми навіть сьогодні думали про те, що ще 5, 7, 3 роки тому ми навіть не могли уявити собі те, що зараз проходить в державі і в нашій країні. І дуже благодарні це адміністрації президента і дуже благодарні апарату Головнокомандувача Збройних сил України і всім тим, хто приймали участь в тому, що ця служба запрацювала в тому обсязі, в якому вона є, вона зараз створюється, вона зараз, ну, вона створилась, вона наповнюється, якісь певні традиції появляються, і тому це все завдяки Богу Всемогутньому, в першу чергу, і потім тим українцям, мусульманам, які приймали участь в тому, щоб це створилось, скажімо так. Дякую за... Дякую. Будь ласка, питання, та виступи, да. Дозвольте я. Так, будь ласка. Дякую організаторам за запрошення. Це особливо важлива тема, але я хочу, виходячи з того, що я заступником постійного представника президента Автономної Республіки Крим, хочу звернути увагу на ситуацію саме з мусульманською спільнотою в тимчасово окупованому Криму. Так, на кінець 2022 року серед політв'язнів, яких зараз нараховується 180 чоловік в Криму, 116 є кримськими татарами. Це вказує на те, що цілеспрямовано ведеться політика окупаційної влади щодо переслідування кримських татар, яка в них вибудовувалась вже століттями. Крім того, після 24 лютого 2022 року, коли було повномасштабне вторгнення, ми також відзначаємо, що вони посилили увагу до мусульманської спільноти, оскільки вважають, що саме вказана спільнота може бути тією основою, коли будуть наближатися Збройні сили України, і вони будуть надавати підтримку. Тому зараз вони масово проходять і подвір'ї обходи, і де проводять профілактичні бесіди і залякування. Крім того, коли представники мусульманської спільноти збираються під судами, щоб підтримати своїх рідних, вони також проводять їх затримання, арешти. Так, зокрема, на початку цього року було накладено 26 адміністративних арештів, саме просто, щоб прийшли підтримати своїх рідних в так званих окупаційних судах. Також в минулому році було позбавлено адвокатської ліцензії трьох адвокатів з числа кримських татар, які саме захищали політичних політв'язнів на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, слід відзначити, що після перших випадків бавовни на території Криму, вони також перші обшуки проводили саме в місцях компактного проживання кримських татар.
Так, після в серпні місяці було затримано 6 представників кримсько-татарської спільноти, а сьогодні була вже новина про те, що слідство, так зване слідство, вже завершено, і їх перевозять до Ростова-на-Дону для проведення вже безпосередньо судового засідання. Крім того, треба відзначити, що використовують і такий факт участі в батальйоні Нарімана Челебіджіхана. Спочатку це була екстремістська участь, екстремістська діяльність вони прирівнювали, але саме після 24 лютого вони вже прирівняли це до терористичної діяльності, тобто, знову ж, підводячи про свій міф, що мусульмани – це терористи, і вони також це нав'язують на території тимчасово окупованого Криму. Зокрема, за цією статтею зараз переслідується понад 20 осіб, саме з числа мешканців Криму. Крім того, щодо діяльності представництва, я хотів би відзначити, що представництво взаємодія з мусульманськими країнами відбувається в контексті реалізації заходів так званого механізму Кримської платформи. Зокрема, наприкінці минулого року постійний представник президента Автономної Республіки Крим Таміла Ташева перебувала з робочим візитом в Туреччині, де провела контакти як з державними організаціями, так і недержавними, в тому числі піднімаючи питання щодо переслідування мусульман на території тимчасово окупованого Криму. Наразі з 20 лютого по 5 березня відбувається відрядження постійного представника до країн Малайзії та Індонезії, де також проводяться зустрічі, і це відрядження є складовою зусиль представництва президента щодо інтенсифікації роботи з країнами глобального півдня для привернення уваги щодо політики звільнення Криму. Окремо я хотів би відзначити ще й те, що за інформацією Ради ветеранів Криму, вони повідомили, що наразі серед кримчан у лавах Збройних сил понад 10 тисяч чоловік, в тому числі мусульмани. Наразі їхні історії ми не знаємо і більш предметно говорити не можемо, оскільки їхні рідні залишаються в тимчасово окупованому Криму. Але разом з тим слід відзначити, що такі історії ми дізнаємося після звільнення, оскільки це показує яскравий приклад Херсону. Тому таке буде і після звільнення Криму, Донецьку і Луганська. Окремо хотів би подякувати пану Саїду і пану Хаджимураду за те, що вони роблять. Дякую. Дякую. Да, будь ласка, перший заступник голови ДЕС Віктор Войнолович, будь ласка. Дякую. Шановні організатори конференції, шановні гості, присутні, представники медіаспільноти. Ну, насамперед відзначу особливу важливість такого заходу, який сьогодні з ініціативи Духовного управління мусульман України ОМА проводиться в Кримформі. Він надає можливість не лише зрозуміти, не лише донести, не лише оприлюднити ту велику і значиму роботу спільноти мусульманської щодо захисту України в ці тяжкі часи, щодо допомоги біженцям, постраждалим в ході війни, але що головне, офіційно, відверто заявити про свою громадянську, патріотичну, проукраїнську позицію. На відміну від, як сьогодні говорилося, можливо, тих прикладів, які свідчать про суто протилежне. От, що стосується, хотів би, прослухавши сьогодні інформацію, про діяльність Духовного управління України. Ми нещодавно в Офісі Державної служби з етнополітики та свободи слова спілкувалися, зустрічалися, проговорили існуючі проблеми. Хотів би передати вам величезну подяку особисто від голови Державної служби з етнополітики, свободи совісті пана Єленського, від колективу Державної служби в цілому за вашу працю, за вашу причесність, за вашу діяльність по консолідації, збереженню і того потенціалу напрацьованого духовного управління громад, які під його опікою діють, функціонують і існують. Хотів би буквально пару слів про державну службу, про її діяльність, про її проблеми на сьогоднішній день і ті напрямки діяльності. Звичайно, що якщо відшовхуватися від рішення Ради національної безпеки і оборони від 1 грудня 2022 року та указу президента про введення в дію даного рішення, ми говоримо про рішення повноважень і відповідальності, напевно, у здійсненні своєї функції державної служби. Звичайно, це формалізовані речі, які втілені в відповідні документи, постанову урядову і все інше, але є загальний стан, в якому перебуває держава, в якому перебуває український народ,
От, цей стан позначається на житті кожного громадянина, на житті і діяльності кожної релігійної спільноти. Він, безумовно, позначається на діяльності державних органів, в тому числі і державної служби. Попри всі ті напрями, які визначені в офіційних документах, ми на сьогодні зустрічаємося з цілим рядом фактів, які, власне, ще вчора, будемо умовно так говорити, не були характерними для діяльності служби, не стали для, чи не були для неї проблемами, і ці проблеми породжують сучасний стан. От, і всі ті негаразди, і величезні проблеми, які переслідують кожного із нас, кожного громадянина, от, да й всю державу, всю країну в цілому. Що стосується цих проблем, я хотів би наголосити на наступному. Я обов'язково донесу всю ту інформацію, яку я сьогодні прочув, щодо конкретних, фактично реальних і вже, можливо, впродовж тривалого часу існуючих фактів колаборації, які демонструються релігійними спільнотами і представниками мусульманських спільнот. От, ми знаємо і інші факти, і з боку інших релігійних організацій і конфесій. І хотів би все-таки от на цьому, абсолютно не заперечуючи єдиної речі, яка не потребує доведення в статусі аксіоми. Зрадники, колаборанти мають з часом, рано чи пізно, але мають бути покарані. Це основне висхідне правило. Особливо в Україні, особливо в тому колі, в релігійному просторі, який завжди відзначався і не лише відзначався українською спільнотою, українським народом, але й фахівцями, соціологами, релігієзнавцями світового масштабу, які завжди говорили про Україну, демонструє, можливо, найбільшою мірою, порівняно з іншими європейськими країнами, той величезний рівень толерантності і особливого, будемо, релігійного плюралізму, який існував в Україні. Ми можемо посилатися і на соціологічні дослідження, ми можемо посилатися і на висновки, експертні висновки і думки авторитетних фахівців, але це є дійсно реаліями українського життя. І от саме ці реалії українського життя, і це, напевно, головний акцент, на якому ми маємо стати. Ми маємо думати спільно над тим, як цю толерантність, як цю плюральність релігійно українського просто зберегти, попри всі труднощі, попри всі негаразди і ті проблеми, які нас переслідують. І коли ми говоримо про відповідальність і неминуче покарання, ми маємо при цьому завжди пам'ятати про те, що той рівень релігійної свободи і той рівень релігійної толерантності, який відзначається як на рівні світових і кращих стандартів, ми маємо також думати, як його зберігати. Маємо спільно з вами обирати ту межу, можливо, чи ту оптимальну модель, чи той баланс неминучого покарання, обов'язкового обмеження діяльності тих, які, очевидно, засвідчили свою колаборантську релігійних спільнот, релігійних організацій, чи, можливо, окремих осіб релігійних діячів і віруючих, які відверто продемонстрували цю колабораційну позицію, а можливо навіть і відверту зраду. І ми маємо думати, як все-таки утримати цей баланс релігійної свободи, не переступаючи ту надзвичайно, можливо, до певної міри і трагічну чи драматичну межу, коли ми будемо говорити про те, і порівнюючи інший стан, ми будемо говорити про суттєве зниження рівня релігійної свободи, або ж особливі радикальні, можливо, межуючі репресивні державні заходи, які можуть супроводжуватися цими надзвичайними заходами. Проблема національної безпеки українського простору, України в цілому, є головною і пріоритетною. Але, безумовно, ми маємо вчиняти всілякі дії, всілякі кроки для того, щоб упередити, припинити ці конкретні приклади. Ну і, звичайно, винести у судовому порядку, визначити відповідні покарання для того, щоб вони не були прикладом для наступних дій і вчинків з іншого боку. Що стосується інших проблем, які, безумовно, є, це проблема надання організаціям релігійним всілякої допомоги для
підтримки і забезпечення все-таки в цих умовах належної духовної опіки. Ми зустрічаємося з серйозними проблемами не лише що стосується духовної опіки вірних в межах України, ми зустрічаємося з серйозним проблемами духовної опіки українців за кордоном, вимушених біженців, які там перебувають. Це також досить серйозна проблема. Ми намагаємось працювати, ми спілкуємося і координуємо певні свої дії з Світовим конгресом українців. Ми спілкуємося з іншими представниками посольств, Міністерством закордонних справ України, але от в цій сфері, в цьому напрямку надзвичайно величезний обсяг роботи. От, і цю роботу потрібно в якийсь спосіб спланувати і з допомогою, і за участю всіх релігійних спільнот, в тому числі і мусульман України, це також завдання вирішувати і не втрачати саме наших громадян от, в контексті, ну, в сенсі українськості, в сенсі духовної опіки і тих традицій, до яких вони звикли, якими вони дорожать, і яких вони очікують, підтримки яких вони очікують і там. На сьогодні не менш важливим завданням, і тут колега виступав, вже говорив про те, подальше розбудова інституту військового капеланства і надання всілякої допомоги з боку державних структур. На сьогодні є ціновою проблемою, і ми з нею зустрілися, до нас звертаються із такими ініціативами і проханнями вирішити питання про включення священоначалля духовних осіб, ті, які безпосередньо займаються практиками духовної опіки вірних, у якісь включити у списки тих, які не підлягають мобілізації військовій. Ви розумієте, важливо і те завдання є фронт. Фронт, він суцільний, він єдиний. Є фронт, передовий фронт, є фронт внутрішній, в якому ми маємо зберегти спокій, ми маємо зберегти стабільність, ми маємо зберегти віру людей от, у те, що Україна переможе і перемога буде за нами. Ми завжди, і державні органи, і державні структури, ми завжди розраховували на допомогу релігійних організацій, на допомогу спільнот у цій важливій і надзвичайно важливій, особливо зараз, місії. Я хотів би ще раз подякувати вам за вашу дійсно громадянську патріотичну позицію, за те, що ви, ну якщо за статистикою, напевно, не велика спільнота, кількісний параметр серед тих спільнот, серед того релігійного розмаїття українського простору, яке ми маємо. Але ви демонструєте досить пристойні, досить хороші зразки своєї громадянської позиції, допомоги, яку всіляко потрібно схвалювати і підтримувати. Дякую вам. Дякую. Є ще у нас виступи, питання, шановні. У нас залишилося буквально там пару хвилин. Да, будь ласка. Да. Якщо дозволите. Да. Перш за все, щиро дякую за запрошення на прес-конференцію. Українська греко-католицька церква завжди підтримувала тісні відносини з Дума Уму. Я особисто маю дуже гарні сентиментальні спогади співпраці з муфтієм Саїдом і надіюся, що будемо далі співпрацювати. Декларую це від нашої церкви греко-католицької, що ми готові до співпраці з вашою мусульманською групою, спільнотою. Щиро дякуємо, що ви справді декларуєте свою позицію проукраїнську. Це відповідає нашим очікуванням і нашим стандартам як українцям, оскільки ми намагаємося працювати. Знаєте, я не дуже можу стріляти, тому в армію може не піду, але оскільки це гібридна війна, тому ми усі релігійні спільноти працюємо на інформаційному фронті. Те, що сьогодні говорилося, що ми маємо інформувати особливо західних наших партнерів. Тут вже згадувалося про відрядження урядові до Індонезії. Завтра я розпочинаю в іншій групі також
таке паломництво інформаційне до Південної Америки, Аргентини і Бразилії, де дуже багато є українців, які готові підтримувати нас. Також, оскільки греко-католицька церква є глобальною церквою, ми не залишаємо без опіки духовної всіх українців, які виїхали чи це в Європу, чи в Америку, чи в інші країни. І дуже радо будемо допомагати також і вашим представникам. Звичайно, ми не можемо надавати духовні послуги мусульманам, але підтримка і якась добра порада завжди з нашої сторони буде зроблена. Та, вибачайте за запізнення, ви бачите, метро було закрите, не можна було приїхати. Тому ще раз дуже вам дякую за запрошення. Дякую щиро. Ми будемо завершувати нашу прес-конференцію. Я вдячний всім виступаючим. Сьогодні піднімалися не тільки такі звітні питання, і не тільки ми слухали звіт, але ж і ті нагальні проблеми були освітлені, які зараз є конче необхідні для того, щоб ми їх розглядали під час війни і на майбутнє також. Ми переживаємо зараз ті часи, коли у нас не тільки збройна війна, у нас і ціннісна війна, у нас екзистенційна війна. Ми воюємо за цінності свободи, за цінності гідності і за цінності нашої ідентичності. Тому що ворог хотів би знищити нашу свободу, він хотів би принизити нашу гідність і ліквідувати фактично нашу ідентичність. Але ми є. Ми українці різних етнічних походжень, але ми усвідомлюємо свою відповідальність за свою країну. І тут наочно була показана якраз позиція духовного управління мусульман України УМА, які чітко заявили, що вони є українці, вони несуть весь на себе тягар цієї війни і надалі будуть також демонструвати таку патріотичну громадянську позицію. Ми травмоване суспільство, і це травмоване суспільство буде потребувати допомоги ще довго. І ми знаємо, що будь-яка релігійна спільнота, вона також і терапевтична спільнота. Оця душпастирська робота, робота з людьми, це є головним завданням всіх, хто так чи інакше вважає себе людьми духовними. Дякую всім присутнім, всім, хто слухав нас. На все добре. Ми переможемо. Дякуємо. Героям слава!